Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час» у студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі п'ятниця, 16 серпня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Доступні кредити, програми для бізнесу, ветеранський простір вдома, підтримка бійців. Прощалися з захисником, шана герою. Від початку доби Збройні сили України просунулися на відстань до 1,5 кілометра на окремих напрямках в Курській області. Стало відомо з доповіді головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського на засіданні Ставки 15 серпня. Генерал-полковник повідомив, що від початку поточної доби Сили оборони України на окремих напрямках просунулися в Курській області на відстань від 500 метрів до 1,5 кілометра та відбили 3 атаки противника. Продовжують проведення наступальних дій. Всього з початку операції в Курській області, за словами Сирського, українські війська з боями просунулися на 35 кілометрів. Взяли під свій контроль 1150 кілометрів квадратних територій Російської Федерації та 82 населених пункти. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. Далі у нашій програмі не залишаємо без уваги наступне повідомлення. Сьогодні на засіданні Кабміну було ухвалено постанову про реалізацію експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У ній йдеться про кілька важливих аспектів. Хлопці віком від 17 до 25 років повинні бути взяті на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії. Це стосується тих, хто проживає в Україні, так і тих, хто перебуває за кордоном. Також йдеться про чоловіків віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном і звертаються за оформленням українського або закордонного паспортів. Вони проходитимуть перевірку дійсності своїх військово-облікових документів через державну електронну систему Трембіта. Хлопці віком від 16 до 25 років, які проживають в Україні та звертаються за оформленням паспорта, будуть внесені до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів без проходження ВЛК. Крім того, буде сформований перелік громадян України чоловічої статі віком від 16 до 60 років, дані яких повинні бути внесені до реєстру і які підлягають постанові на військовий облік. Проєкт постанови розробляли Міністерство інтеграції спільно з Міноборони, МВС та Генштабом ЗСУ. Такі нововведення сприятимуть забезпеченню оптимізації та ідентифікації відомостей у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Під час Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України розглянули низку важливих питань. Насамперед, щодо енергетичної безпеки краю. Ворог продовжує знищувати енергетичну систему держави. З наближенням зими потрібно приймати конкретні рішення. Вважаємо, що в умовах війни необхідно забирати надмірну бюрократію щодо видачі тих чи інших дозволів. Це забирає надто багато часу та коштів, які можна було би використати на інші потреби, в тому числі і на підтримку ЗСУ. Під час Конгресу розглянули також питання критичного стану доріг державного та місцевого значення, інфраструктурних об'єктів, які потребують негайного ремонту. Розуміючи складну фінансову ситуацію в державі та пріоритети у видатках, звернулися до відповідних міністерств з питаннями їх відновлення щодо числа пріоритетних. Адже від цього залежить безпека великої кількості людей, йдеться на сайті Закарпатської ОВА. Доступні кредити для бізнесу. Відтепер на Закарпатті можна подати заявку на отримання компенсації частини відсоткової ставки за програмою «Доступні кредити 5-7-9». Більше про те, як можна скористатися пільговим кредитуванням, дивіться у наступному сюжеті. Доступні кредити для бізнесу. Відтепер на Закарпатті можна подати заявку на отримання компенсації частини відсоткової ставки за програмою «Доступні кредити 5-7-9%». В межах України існує державна програма 5-7-9, це кредитування під пільгові, скажімо, відсотки. Але тим не менше, навіть отримавши такий кредит, ці 5 або 7 або 9 відсотків підприємство ще повинно платити. І ми вирішили долучитися до цієї програми ще і своєю регіональною програмою. Тобто підприємство, яке є учасником цієї програми 5-7-9, це підприємство є переробної галузі, яке виготовляє, скажімо, продукцію для кінцевого споживача.
то ми готові через регіональну програму відшкодувати цьому підприємству додатково ці відсотки 5-7-9. І таким чином для підприємства отриманий кредит по державній програмі практично буде безвідсотковий. Тому що різницю по відсотках закрила державна програма, оці 5-7-9, які залишаються як кінцеві для сплати, ми готові закривати через бюджет, скажімо, обласний бюджет. Метою ініціативи є зниження фінансового навантаження на бізнес. Актуальна вона для підприємств переробної промисловості, а також для сільськогосподарських товаровиробників. Та максимальна сума відшкодування протягом року не може перевищувати 1 мільйон гривень. Не будь-хто може запросити таку кошти для відшкодування, а джерелом цього відшкодування мають бути сплачені ним податки. Тобто, якщо сума відшкодування лімітується на рік 1 мільйон гривень, але вона не може бути більше, ніж сума заплаченого податку з доходів фізичних осіб та єдиного податку даним суб'єктом. Підприємство має подати фінансовий план, і ми маємо по ньому зрозуміти, що яку користь, економічну користь отримує, скажімо, область від, скажімо, цього інвестування. Один з аспектів – це збільшити обсяг продукції для кінцевого споживача. Підприємство буде залучати більше найманої робочої сили, будуть докуповуватися якісь технологічні речі, тобто обладнання додаткове. І ми зацікавлені робити переробку нашої сировини, яка у нас є, якомога глибше. А подати заявку на компенсацію відсотків можна на порталі «Допомога Закарпаття». У нас тут є, бачите, назва компанії, організаційно-правова форма, там ФОП, товариство чи юридична особа, повністю прізвище, ім'я по батькові і керівника, ініціали, телефон, найменування банку, де він кредитується, повне найменування проекту, кредитний договір і виписка або витяг із реєстру юридичних осіб. Це так виглядає форма заявки. Тут ми генеруємо заявку, а тут ми підписуємо дану заявку. Потім ця заявка відправляється до департаменту економіки. Для подання заявки підприємцям потрібно підготувати інформацію про наявну кредитну програму 5-7-9%, фінансовий план, перспективи розвитку підприємства. Відшкодування коштів проводитимуть щоквартально. Сьогодні, 16 серпня, в Україні набуває чинності закон про легалізацію медичного канабісу, який регулює обіг рослин роду коноплі канабіс. Закон має на меті державне регулювання в Україні обігу рослин роду коноплі канабіс, їх смоли, екстрактів, настойок, а також тентрагідроканабінолу, його ізометів і стереохімічних варіантів у медичних цілях, у промислових цілях, у науковій та науково-технічній діяльності. В цілому, закон створює умови для доступу пацієнтів до необхідного лікування, онкологічних та інших захворювань, а також посттравматичних стресових розладів, отриманих внаслідок війни. Медичні препарати на основі канабісу можуть випускатися у вигляді олії, нашкірних пластирів, гідроназальних спреїв або навіть у формі електронних цигарок, які не мають специфічного запаху та не викликають наркотичного ефекту. У світі медичний канабіс широко використовується для полегшення побічних ефектів хіміотерапії при раку, лікуванні хронічного болю, глаукоми, анорексії, розсіяного склерозу, синдрому Туретта, шизофренії, епілепсії, психозів, фантомних болів. Вчора, 15 серпня, було затримано начальника Бориспільського РТЦК ТСП полковника Сергія Русина на отриманні хабаря. Затримали Русина у наручниках співробітники СБУ. У нього вилучили сотні тисяч доларів. Його притягнуть до статті 114 ОПЗ ЗСУ та 369 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Зловживання впливом. Втім, затримання лише начальника ТЦК у Борисполі не обійшлося. Також було проведено обшуки в посадовому РТЦК ТСП Бучі, Фастова та Центральної військово-лікарської комісії. Його підозрюють у вчиненні злочинів, передбачених статтею 114 та 369 Кримінального кодексу України, перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань та зловживання впливом. Жителі однієї з багатонаселених вулиць Ужгорода потерпають від будівельних вантажівок. За їх словами, оскільки міська рада дала дозвіл на позасипання Великого озера, щодня через вулицю, на якій живуть більше тисячі ужгородців, проїжджає сотня великогабаритних вантажівок, які везуть будівельне сміття, знищують при цьому дорогу, піднімають пил, через який жителі не можуть відкрити вікна в помешканнях або вийти на двір. Детальніше про ситуацію та позицію мешканців, яку можна вирішити цю проблему в наступному сюжеті.
Зруйнована дорога, постійний шум та пил у дворі. Жителі вулиці Яньківської, що в Ужгороді, потерпають через великогабаритні вантажівки з будівельним сміттям, що їздять щодня повз їхні будинки. Весь повністю всі ці КАМАЗи, які їздять і проїжджають, розвертаються, вони починають виїжджати саме із цих із своїх ділянок, що вони засипають, і вся пилюка повністю йде на котеджі перший літом і другий. Літом пилюка, зимою болото. Колись у мікрорайоні, який має назву Озерний край, було кілька водойм. Однак у ході розбудови району частину їх засипали. Наразі міська рада дала дозвіл на засипання великого озера. Тож роботи тут проводять щодня, навіть у вихідні. Жителі кажуть, вже стомилися від постійного дискомфорту. А ще в озеро везуть будівельне сміття. Просто гігантське сміттєзвалище, на яке звозиться, як Міша сказав, вже повністю весь бруд. І включає, ми не розуміємо, що там дійсно, бо там є і пластик, і якісь, може, такі відходи, які звозять, це не органічні відходи, які там просто закопуються об'ємами 130-тонних машин в день. Уявіть просто собі. У 2021 році своїми силами жителі району разом із забудовником зробили в районі щебеневу дорогу, та її вантажівки зруйнували. КАМАЗи різні і тому подібні, які, окрім того, що розбивають, у нас є клаптик існуючого там старого асфальту, вони його розбивають щоразу. А далі просто була оця от зроблена нами з будовником щебнева дорога. Вони її просто укатали в глину. Більше того, возячи глину, вони її розсипають туди, і просто там уже дороги не існує. Щоразу, щодня вони піднімають купу пилу, який осідає на нашій будинки, на наші рослини, на наші двори. Ми не можемо ходити там пішком спокійно, ми не можемо вигулювати тварин, ми не можемо гуляти зі своїми дітьми. У період дощів ужгородці, кажуть, доводиться ходити в гумових чоботах. Жителі втомилися, створили ініціативну групу. Вже підготували звернення до міського голови з проханням втрутитися в ситуацію. Сподіваються, що в найближчий час проблема буде вирішена, в іншому разі діятимуть радикально. У селі Буковець Жданіївської громади дорожники завершили аварійно-відновлювальні роботи на пошкодженому паводком 6-метровому мості. Йдеться про інженерну споруду, що знаходиться на автомобільній дорозі загального користування місцевого значення С-070-402 Ужок – Нижні Ворота – Буковець. Як зазначає Мирослав Білецький, заступник голови Закарпатської ОВА, після інциденту, що трапився на початку липня, трохи більше ніж за місяць вдалося вжити низку заходів, що дозволяють забезпечити безпечний проїзд через перехід. За 17 серпня маршрут поїзда Львів-Рахів-Львів продовжить до зупинки Ділове, яке розташоване в гірській місцевості. Раніше кінцевою станцією був Рахів, але тепер поїзд курсуватиме далі. Про це 16 серпня повідомили в «Укрзалізниці». Йдеться про регіональний поїзд номер 816-815 Львів-Рахів-Львів. Розклад руху поїзда залишається без змін. Поїзд, як і раніше, зупинятиметься на станціях Ходорів, Бурштин, Галич, Івано-Франківськ, Делятин, Яремче, Миколичин, Татарів, Буковель, Ворохта, Вороненко, Лазещина, Ясіня, Свидовець, Кваси, Білин, Рахів, Берлебаш. Переглянути детальний розклад руху та придбати квитки ви можете у застосунку «Укрзалізниці» на оновленому веб-сайті компанії, в чат-боті та в касах вокзалів. У кафедральному соборі Різдва Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з померлим героєм Подолей Павлом. Військовослужбовець разом з бойовими побратимами захищав батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Був військовослужбовцем 101-ї бригади ТРО. Прощатися з захисником прийшли рідні, друзі та побратими. У кафедральному соборі Різдва Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з померлим героєм Подолей Павлом. Чоловік був військовослужбовцем 101-ї бригади ТРО. Немає більше любові, як то, що хтось душу свою покладе за других своїх, то є за своїх близьких, за своїх тих, які є поруч. Цю заповідь виконав новоприставлений Андрій Павел. Будучи і воїном Христом, ще раз повторюся, і воїном військовим. Захисник разом з бойовими побратимами захищав батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. У пам'яті рідних та знайомих назавжди залишиться добрим, турботливим та вірним другом. Він дуже молодий, 40 років, хороша людина, дуже хороша сім'я. Він був священником.
В нього і батько священник. В нього дуже-дуже хороша жінка. Дуже. Вона працює вихователем. Залишилося двоє діточок, два сина. Дуже важко це буде перенести, цю втрату чоловіка свого. Подолей Павло Іванович загинув у віці 40 років під час виконання бойового завдання, захищаючи кордони та суверенітет України 8 серпня 2024 року. Народився у сім'ї священника, народився в тій сім'ї, де було Слово Боже, де лунала молитва. В майбутньому він пішов по стопам батька і стався ще дослужителем. Був спочатку, як ви знаєте, багато діаконом в цьому прекрасному соборі, який построїв батько. Він став воїном, воїном нашої держави, по промислу Божого, який з серця протирає Павла, був такий, що він має йти ще служити воїном держави людям. У чоловіка залишилася дружина та двоє синів. Він гідно служив країні, захищав свою землю та беріг найцінніше – віру у нашу перемогу та життя українських дітей у вільній та нескореній країні. Війна забрала тисячі невинних життів. Військові гинуть смертю хоробрих, захищаючи батьківщину на передовій. Кожен з них – герой. І пам'ять про них вічно житиме, адже ціною власного життя вони захищають наші. На Закарпатті затримали 23-річного закарпатця, який налагодив канал поставок амфетаміну у різні регіони України. Фігурант залучив до злочину неповнолітнього спільника. Разом вони виготовляли наркотовар у приміщенні, яке спеціально облаштували в одному з сіл. Під час документування одного з трансферів правоохоронцям вдалося вилучити з незаконного обігу масштабну партію амфетаміну – понад 10 кілограмів. Заходи було проведено у місті Києві під час того, як замисник отримував відправлення від наркоторгов із Закарпаття. Вартість цієї поставки за цінами чорного ринку сягає понад 9 мільйонів гривень. 23-річному закарпатцю повідомлено про підозру. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення 242 тисяч гривень застави. Щодо його 16-річного спільника, готуються необхідні матеріали для притягнення до відповідальності. В Закарпатській області проводитимуть комплекс профілактичних заходів на пасажирському автомобільному транспорті з 15 по 30 серпня поточного року. Про це повідомили у відділі державного нагляду контролю в Закарпатській області. Під час здійснення практичних заходів державного нагляду контролю особливу увагу приділятимуть технічному стану транспортних засобів, обов'язковому проведенню передрейсових медичних оглядів водіїв та передрейсових технічних оглядів автобусів, виконанню вимог щодо дотримання режиму праці та відпочинку водіями автобусів, дотриманню автомобільними перевізниками нерезидентами автотранспортного законодавства України, що здійснюють міжнародні перевезення пасажирів у частині перетинання кордону та міжнародних автобусних маршрутах загального користування, дотриманню вимог правил безпеки при виконанні перевезень організованих груп дітей щодо місця відпочинку та оздоровлення, а також у зворотньому напрямку, наявності супроводжувальної особи при перевезенні 10 і більше дітей, наявності медичного працівника при перевезенні 30 і більше дітей, перевезенню дітей водіями, які мають стаж керування автобусом не менше 5 років. В Ужгороді відбулася презентація книжки доктора історичних наук професора УЖНУ Сергія Федаки. Це новий 16-й том авторської історії України. Він має назву «Розбудова держави 1996-2024». Особливу увагу приділено двом революціям – помаранчевій та гідності. Прослідковано електоральні процеси, демократичні зміни влади, оновлення українського політикуму, а також складні соціально-економічні процеси. Деталі за мить. 52 параграфи тут у цьому завершальному томі. І дуже приємно, коли починав виходити перший том, у вихідних даних було, що видавництво на вулиці Гагаріна, тепер уже на вулиці Карпатської України, символічно. У руках Сергія Федаки, відомого українського науковця та письменника, 16-й том авторської історії України. Цей том книги назвав «Розбудова держави 1996-2024». Нині представив книгу загалу, власне, і сам вперше взяв видання до рук. Сьогодні я сам вперше побачу 16-й том, який буквально із друкарського верстату виходить.
Ну і надзвичайно детально викладено історію України, починаючи від кам'яного віку і до наших днів, буквально до перших днів липня 2024 року, коли я завершив це писати і віддав у видавництво. У книзі описано детальний виклад двом революціям – помаранчевій та гідності. А ще події сучасної російсько-української війни. Від перших її спалахів 2014-го до бойових дій літа 2024-го. Загалом багатотомна історія України складається з трьох серій – долітописна історія, літописна історія та модерна історія. Свій науковий проєкт розпочав 5 років тому. Кожний том – це окрема була історія. Якщо я думав, що одні томи буде важче писати, інші легше, виявилося, що кожний по-своєму важко і складно, треба було входити у відповідну матерію і все це викладати. У видавництві, де друкувалися всі 16 томів книги, розповідають. У рік намагалися видати 4 томи книги. Робота була непростою та цікавою. Це велика праця була дуже для підготовці автора, бо тут треба було опрацювати величезну кількість матеріалу. Ви розумієте, щоб книга писалася вже без ідеологічних, як кажуть, настанов, і треба було опрацювати його з точки зору сучасності. Привітати Сергія Федако з презентацією книги прийшло чимало жителів Закарпаття. Колеги автора відмічають важливість проробленої роботи, особливо у час війни. Звичайно, тут величезний матеріал, і просто дивуєшся, як одна людина мала таку силу, наставу це все діло опрацювати, осмислити і викласти. Я думаю так, що ця книжка буде у кожній школі, у кожній бібліотеці. Вона потрібна і саме тепер, у цей непростий час, і саме напередодні незалежності України. Це велика подія, велика яскрава подія. І ну, я вважаю, що це надзвичайно велике досягнення. Під час презентації книги охочі мали нагоду ознайомитися з усіма томами історії України, а також іншими книгами автора. Ну, а новий том книги вже можна знайти у бібліотеках та книгарнях області. Загалом щонайменше 130 справ через ДТП за участю електросамокатів розглядалося у судах за останні 5 років. Про це свідчать дані дослідження порталу Open Data Bot. Зазначається, що найбільшу кількість ДТП за участю самокатів було зафіксовано торік – 36 адміністративних та 10 кримінальних справ. Від початку поточного року в судах вже розглядалося щонайменше 16 адміністративних та 3 кримінальні справи за участю самокатників. Найбільші види ДТП, коли в дорожніх пригодах винні власне водії самокатів. Це наїзд на пішохода або ж пошкодження майна. У таких справах кермувальники переважно відбувалися з платою штрафу в розмірі від 340 до 850 гривень. Водночас більшає кількість випадків, коли водії самоката ловлять за кермом у нетверезому стані. Нещодавно у Своляві відкрилася філія ветеранського простору вдома. Тут працюють люди, які фахово займаються підтримкою ветеранів та ветеранок, учасників та учасниць бойових дій в Україні, їхніх родин, родин полеглих та безвісти зниклих. Більше про послуги, які надають для ветеранів, дивіться вже в наступному сюжеті. Нещодавно у Сваляві відкрилася філія ветеранського простору вдома. Тут працюють люди, які фахово займаються підтримкою ветеранів та ветеранок, учасників і учасниць бойових дій в Україні, їхніх рідних, родин полеглих та безвісти зниклих. Комунальний заклад «Ветеранський простір вдома» був созданий недавно, в лютому місяці. Ми почали працювати з нуля всього. Наша структура складається в тому, щоб допомагати побратимам, сім'ям, які пропали безвісти, сім'ям загиблим, дітям, побратимам. Фахівці допомагають вирішити питання лікування, реабілітації, соціального захисту, земельних та житлових труднощів, юридичної підтримки та соціальної і психологічної адаптації ветеранів. Консультація по поводу ВЛК, по поводу оформлення пільг, співпраця з ТЦК, супровід ТЦК побратимів, чи їхніх жінок, чи їхніх родичів. Далі супровід частини, зв'язуємося через ТЦК з частинами. Ну, допомагаємо, чим можемо. Зв'язувалися, нам багато допомогла, були благодійний рух опору, помагала нам бунда.
і допомагали нам благодійний фонд «Арісбек». Працівники закладу також ветерани. Пан Ярослав каже, колишні військові найкраще розуміють потреби побратимів і як їм правильно допомогти. Так, в нас є в нашому ветеранському просторі, комунальному закладі є свій юрист, є так, звичайно. Ми все консультуємо, у нас кожного ранку є нарада на 9 годин, вирішуємо, обговорюємо, у кого які питання, яка пророблена робота, звітність даємо, звіти. Питаємо побратима, колегу, що, як, хтось знає, хтось сталкувався з тим питанням, хтось ще не сталкувався з тим питанням, допомагаємо один одному у консультаціях. Якщо ветеран не може прийти до простору, тоді консультанти їдуть анкетувати військовослужбовців додому. По питаннях, наприклад, оформлення УБД, які треба документи для того, щоб пройти, подати УБД. Є такі питання, були випадки, що зверталися до нас форма 6, додаток 6, що брав участь в бойових діях. Звільнилися, наприклад, а частина не видала ту форму, що брав участь у бойових діях. На жаль, без тої форми неможливо зробити УБД через ТЦК. Тобто такі на свої випадки допомагали. Заключається в тому, що треба допомагати, чим можемо. Створення ветеранських осередків – це одна з можливостей, яка допомагає ветеранам, військовослужбовцям та їхнім родинам вирішувати нагальні питання. Дуже важливо, щоб наші захисники та їхні рідні мали можливість вільно приходити до ветеранських просторів, отримати консультації. Таким повідомленням закінчую інформаційний випуск новин п'ятниці. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчо. Більш актуальної інформації дивіться вже в наступних випусках новин, тож не перемикайтесь та залишайтесь телеканалом М-Студіо. На все добре!